Продовжуємо в студії, де сьогодні у нас гість. Це Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ 2014-2015 років. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі. Доброго здоров'я. Дякую, що прийшли. Отже, з початку вересня ми спостерігаємо за вдалими ударами по російських воєнних об'єктах. Як ви оцінюєте збитки, завдані країні-агресорці, і наскільки значний це вплив має на флот та на авіацію Росії? Ну, я би сказав так, що це значні збитки. От якраз починаючи десь, напевно, з липня, ми бачимо ті чіткі удари по не тільки по інфраструктурі військові, але і по військовим цілям, таким як суднобудівний, судноремонтний завод, великий десантний корабель «Мінськ», там і Ростов-на-Дону цей підводний човен. Ми тепер бачимо дуже влучний удар по штабам. Це і запасний штаб, і центральний офіс цієї Чорноморської флотілії, тепер її так називають. І ми бачили в серпні вдалі операції навіть з десантуванням на узбережжя. Це все говорить про те, що Україна чітко взялася за Чорноморський флот, і збитки настільки величезні, що якщо порівняти, наприклад, вартість крейсера «Москва», який оцінювався в десь 750 мільйонів доларів, то уявіть собі, що один «Тріумф» коштує десь близько мільярда 200, так. Тобто це значні втрати. Це один з моментів, що вони втрачають свої кошти, але найбільший ефект – то, що вони втрачають техніку, яку неможливо відновити от прямо зараз. І оці ланцюжки цієї спецоперації фактично і звільнення цих бурових вишок і знищення апаратури, яка там знаходилася, знищення протиповітряної оборони на західному узбережжі Криму. І все це в комплексі дозволяє нам тепер дуже влучно використовувати наші військові спроможності з зброєю, яку нам надали партнери. І ми фактично контролюємо саме взагалі існування Чорноморського флоту в Криму. От, власне, я про це хотів запитати. Чи бачиться вам реальна перспектива, ну, якби не вигнати, а відібрати контроль над Чорноморським регіоном, над Чорним морем, акваторією в Росії? Ну, знаєте, рік тому про це ми навіть мріяти не можемо. Це вперше в історії, напевно, ну, не вперше, там не будемо вдаватися якісь там історичні події, але країна, яка зараз фактично позбавлена повноцінного військово-морського флоту, мається на увазі великих кораблів, ми поставили на коліна Росію з її кораблями в Чорноморському регіоні. І, ну, треба розуміти, що цей флот не призначений для перебування в Чорному морі. Ну, починаючи з Російської імперії і потім Радянського Союзу, це флот, який мав базу в Севастополі, він був передбачений для Середземного, так, моря. Для виходу в Світовий океан. Це фактично, Атлантика за Босфором. Все, що за Босфором. Для чого це було Російській імперії і Радянському Союзу, зрозуміло. Та, вони мали декілька ще таких суміжних баз там в Сирії, там вони мали базування там на деяких країнах. Саме існування Чорноморського флоту в такій кількості в Чорноморському регіоні – це загроза безпеці всього Чорноморського регіону. Тому що фактично це внутрішнє море, яке, ну, може хіба що охоронятися береговою охороною, не більше. І тому концентрація такої величезної кількості кораблів, вона сама перед собою передбачає, що є можливість їх дуже швидко виявити. А використання унікальних можливостей морських дронів, які, ну, до того активно не використовувалися, призвели до того, що Росія просто загнала свої кораблі подалі від наших берегів, десь близько до новоросійської частини, в Азовське море втікла. І це говорить про те, що новоросійську там немає гарантії, як ми бачили. Так. Наші дрони навіть доходять вже до цього, до Азовського моря, тому це така перспектива. Тому флот фактично зараз починає загасати як військова спроможність. Та, вони мають можливість стріляти калібрами навіть з Каспійського моря, на жаль, але
саме перебування кораблів на бойовому чергуванні в Чорному морі, це для них дуже величезна проблема. І це дозволило, до речі, фактично розпочати транзит зернових без їхньої участі. Угу. Ну, дивіться, морські дрони – це дещо нове. Саме, ну, цю війну називають там західна преса, війна дронів і так далі. Але ракети, в принципі, це не є якісь нові розробки. Так, це сучасні західні ракети і так далі. Але я до того, що оці атаки на штаб. Росія що? Не має дійсно змоги? Чи вони просто не вірили, не бачили такої можливості, що Україна може здатна взагалі завдати удару? Що сталося? Ви знаєте, я останнім часом це починаю, от коли мене запитують, я це починаю пояснювати. Я не співчуваю їм в жодному разі. Я це пояснюю ефектом Чорнобаївки, розумієте? Це коли, ну там, чи не знаю, там, наприклад, можна там Мощун наш згадати село. Коли логіка говорить про те, що там треба, не треба там перебувати, треба якусь міняти тактику, десь переховуватися, десь щось переміщатися. А вони зразу на раз влізуть в одному боці, виконують одне завдання, тому що їм дали таку команду. Десь приблизно таке саме відбувається, напевно, із Севастополем і з Чорноморським флотом. Вони навіть теоретично собі не передбачали, що вони можуть опинитися під ударами. Тому що в їхній концепції Україна вже не існує, флоту в неї немає, берегової якихось спроможності немає. Ну, так, да, там були проблеми зі Зміїним, але ми фактично їх там вже якось так позбулися. І все. А тут ми активно почали нищити прямо по місцю їхньої дислокації. Це для них просто шок. Та й Богу дякувати, але просто от цікаво розібратися. Вони якби повелися на власну пропаганду, виходить. От вони нас називали багато років країна 404, там, да, несправжня держава і так далі. Вони самі попалися на свою вудку. Власне, все до цього йдеться. Вони просто не вірять, що Україна спроможна на якісь дії. Причому у відповідь і не просто у відповідь, а ще й ефективно протидіяти їм. В одному з ефірів назвали спецоперацію українських силовиків важливим стратегічним кроком. Це наближує, а ми знаємо, що деякі операції не були такі відкриті, так? Ми живемо, і раптом в Криму щось там підірвали, так? А наскільки це наближує нашу перемогу, на вашу думку? Все ж таки ви представляєте СБУ і ви трошки розумієте про спецоперації, які можуть проводитися. Наскільки це складно і наскільки це ефективно? Ну, якщо ми за останні там роки окупації Криму чули хіба що про якісь громадську якусь протидію, там, ну, можливо, там жовта стрічка, десь якісь листівки виявлялися, то зараз час по часу ми отримуємо інформацію про не просто силові акції, а про акції реально диверсійної роботи. От, наприклад, в Джанкої, остання інформація, була підірвана автівка прямо перед будинком одного з військовослужбовців. Була інформація від такої групи АТЕШ, яка говорила про знищення в казармі там 14 військовослужбовців. Тобто це вже реальна робота з реальним результатом на окупованій території, яка знаходиться під жорстким контролем, мала б знаходитися під жорстким контролем спецслужб Російської Федерації. Це говорить про два факти. Перше, що справді є певна категорія громадян, яка не просто чекає Україну, а активно готова протидіяти агресору, окупанту. І друге, то, що в них все менше і менше є впевненості в своїх діях. Тобто вони починають там полювання на відьом, шукають, хто здає інформацію, якісь там починають шарахатися з місця на місце. Треба розуміти, що навіть Севастополь – це не є однорідне місто, яке повністю підтримує там, не знаю, Російську Федерацію. Я активно приймав участь і перебував в Севастополі тривалий період, коли Росія напала на Грузію, і оці всі військові дії спричинили активну нашу роботу по аналізу ситуації. Ну, ми розуміли, що колись можемо опинитися на місці Грузії. І аналіз національної складової мешканців Севастополя дав неочікуваний результат. Виявилося, що там десь, я не пам'ятаю, чи 220 чи 250 тисяч населення Севастополя, з них близько 60 тисяч – це не просто українці, а українці за походженням Західної України.
Ну, якщо взяти ще там, не знаю, там Хмельниччину, Вінниччину, десь. Тобто це та база, яку, ну, по крайній мірі, ну, важко з, всіх визначити як проросійські. Ну, так, ну, надо звинуватити тобто, і це Севастополь. Тому сказати, що прямо там всі такі не готові прийняти Україну, ну, це досить... Ну так, буде неправильно. Наскільки от, ну, диверсії, це вже треба називати диверсіями, я не знаю, чи можна це сказати, в тилу Росії, так? А ми знаємо, що в різних регіонах відбуваються всякі дивні, як сьогодні один із наших гостей в ефірі сказав на включенні, цікаві події. І оці цікаві події, умовно, в лапках, наскільки вони, на вашу думку, здатні... Які наслідки для Росії можуть бути? Я до того, що дуже часто, особливо на початку цього року, ми, можливо, окрилені якимись успіхами Збройних сил України, часто і в ефірі говорили про або розвал, або демонтаж так званої Росії. Як ви думаєте, чи здатні отакі речі потроху розмивати оцю Російську Федерацію, дроблячи її на якісь більш маленькі угруповання, утворення, точніше? Насправді, це якраз та робота, яка має проводитися Україною. Чому? Тому що є надзвичайно величезна кількість людей, які в регіонах Росії розуміють, що така величезна структура, вона просто не може мати життєдіяльність. І перспектива отримання... Особливо в сучасному світі, так, коли комунікації дозволяють дрібні регіони об'єднатися. І не буквально, не в державу. Насправді, треба розуміти, наприклад, в Верховній Раді створена спеціальна слідча комісія, яка, власне, і покликана розглядати цю проблематику. І, можливо, розгорнути допомогу тим групам людей, які готові і піднімають проблему національних утворень Російської Федерації, їхнього майбутнього, як вони будуть розвиватися після того, як Росія може розпастися. А то, що це все йде до цього, це однозначно. Тому що замість того, щоб давати, ну, от, навіть по прикладу Британії, коли Британська імперія зрозуміла, що національні рухи можуть просто знищити саму імперію як таку, вона почала поступово відпускати регіони. Декларація Бальфура, вони перетворилися на співдружність. Вони сказали, тепер ми співдружні. Насправді, ви бачите, прем'єр-міністр Великої Британії йдуть за походженням, і це не викликає якоїсь там надзвичайної ситуації. Тобто, якщо ти показуєш, що ти можеш культурно, передавши якісь там певні повноваження, і потім віддавши незалежність спільно йти в якомусь одному напрямку, це, можливо, структура набагато життєдіяльна. Але якщо ти починаєш... І губернатор Калінінградської області Ніна Матвієнко теж українка за походженням, наскільки я розумію. Чи вона по чоловіку. Тут стоїть питання про інше. Про те, що коли ти починаєш затискати національні рухи до неможливості забирання чи спілкування мовою, ну, там, забороняючи якісь там предмети, ти просто заганяєш це все в такі... Закладаєш міну з повільненої дії. Чи це приблизно так? Така сама ситуація, як була колись з Косово, коли серби не зрозуміли вчасно, що треба піти на контакт з албанською, тоді вже не меншиною, а переважною більшістю населення Косово, і тоді можна було б уникнути цих всіх процесів, війни, які зараз вони опинилися. Ну, Росія цього не розуміє, і я так відчуваю, що деякі регіони, особливо найбільш національно свідомі, такі як Татарстан, Башкортостан, можливо, деякі республіки Кавказу, вони просто бачать, ну, як приклад, це досить яскраво видно на прикладі Дагестану і Азербайджану, тому що в них є повністю все спільно, розумієте, в них є і там є Каспійське море, і там є нафта, і там є кліматичні умови однакові, і різниця в рівні життя, різниця в рівні життя не просто разюча, а люди їздять і бачать це все. І тому ми бачимо постійні якісь там виклики для російської влади саме в Дагестані. Це все яскраво видно. І тому я розумію, що це просто утворення, яке не життєдіяльне, і все одно воно має десь прийти. Але Україна має цьому допомогти. Не тому, що це вирішить наші проблеми. Це вирішить проблеми всесвітні. Тому що проблема ж Російської Федерації, це вже вийшло на світовий рівень.
Пане Вікторе, зараз у нас буде сюжет наступний, а перед тим я скажу, що просто зараз шириться знову повітряна тривога центром і сходом нашої країни. Будь ласка, якщо ви в зоні небезпеки, пройдіть в укриття, не нехтуйте небезпеку, бережіть своє життя і ваших близьких. Дякуємо вам заздалегідь. Все буде добре, якщо спуститися в укриття. Ну, а далі продовжуємо. У світі зараз налічується понад півтора десятки воєнних конфліктів. Окрім війни в Україні, це і воєнні ескалації в Ірані, Тайвані, Нігерії, Ємені, Пакистані. Цей перелік можна продовжувати. Світ ділиться на полюси та табори. І гарантій, що не спалахне Третя світова, ніхто не дає. Тож де та межа між миром та війною, де конфлікти перейшли у гостру стадію, а де навпаки вщухли? Зараз про це розкаже Ольга Жедецька. До кордону з Вірменією продовжує прибувати транспорт з етнічними вірменами. Після дозволу від Баку на виїзд з Карабаху у неділю люди ринули з регіону, що унаслідок блискавичної операції перейшов під контроль Азербайджану. Жителі колишньої невизнаної республіки бояться етнічних чисток. У їхній свідомості нинішні події тісно пов'язані з масовими вбивствами вірмен в Османській імперії під час Першої світової. Життя під владою азербайджанців вони не уявляють. Ні, це неможливо. Чиї пси азербайджанці? Чого вони хочуть на нашій землі? Ситуація була справді жахлива. Ми зателефонували голові нашого села і запитали, чи можна нам повернутися. Він сказав, можете приїхати, але ми не несемо за вас відповідальності. Загалом у Карабаху мешкало до 140 тисяч людей. Лідер невизнаної республіки заявляло, що виїхати захочуть 120 тисяч. Тим часом азербайджанський президент під час зустрічі з турецьким колегою, що прибув до Нахідчевани, запевнив, потреби у втечі немає, і Баку вірить в успішну мирну інтеграцію відвойованих територій. Азербайджан уже почав надсилати своєму карабаському регіону, вірменському населенню, яке там проживає, гуманітарну допомогу, паливо, харчі, медикаменти. Люди, які там живуть, є громадянами Азербайджану, незалежно від їх національності. Держава Азербайджан забезпечить їхню безпеку і добробут. Натомість у Вірменії розпач і обурення. Опозиція звинувачує уряд у тому, що співвітчизників у Карабаху залишили без допомоги, та анонсувала триденні акції протесту, у наслідок яких обіцяє паралізувати країну, щоб змусити прем'єра Нікола Пашиняна піти у відставку. У Єревані активісти блокують вулиці. Кількасот людей затримано. Тим часом ситуація загострюється на Балканах. Армія Сербії почала перекидати броньовики на адмінкордон із Косовом. Напередодні, після сутички у селі Банська, Приштина і Білград обмінялися звинуваченнями у роздмухуванні конфлікту і вбивстві поліцейських з обох сторін. У Косово наполягають, то була сербська провокація. Як доказ, показали вилучену після спеціальної операції зброю. США та ЄС закликають сторони до деескалації. Потрібно знайти вихід із постійних криз і повернутися до нормального вирішення проблем через діалог. Деескалація вкрай потрібна. Необхідність цієї деескалації була підкреслена у дуже болючий спосіб. Напередодні і за кілька тижнів до цього, і за місяці до цього. Неспокійно й в іншому кінці світу. Тайвань заявляє, що у вересні китайські збройні сили побили рекорд за кількістю щоденних вильотів літаків та активністю кораблів. Вихідними ж провели наземні навчання навпроти острова. Демократична провінція, нагадаю, живе під постійною загрозою вторгнення комуністичної КНР і останнім часом побоювання, що Пекін наважиться на збройне повернення Тайваню, значно посилилися. Починаючи з минулого року і дотепер різні типи літаків китайського виробництва постійно розширюють свої польоти. У відповідь наш флот і військово-повітряні сили докладають усіх зусиль, щоб протистояти цим діям. Не спадає напруження в Африці. Франція таки виводить свої війська з Нігеру, де в липні владу захопили військові. Після такого рішення Парижу у США заявили, що обміркують власну стратегію. Хоча ми й даємо дипломатії шанс, ми продовжимо оцінювати будь-які майбутні кроки, які мають в пріоритеті як наші демократичні прагнення, так і наші безпекові інтереси, а вони взаємопов'язані. Останнім часом Франція стрімко втратила вплив на свої колишні колонії. Після низки переворотів її сили були вигнані з
сусідніх Малі та Буркіна-Фасо. До путчу Нігер залишався ключовим партнером у сфері безпеки Франції та США в регіоні. Тож тепер боротьба проти ісламістів у Західній Сахарі серйозно ускладниться. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». І ми повертаємося до студії, де, нагадую, у нас сьогодні гість – це Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови Служби безпеки України з 2014 по 2015 роки. Пане Вікторе, отже, ми подивилися зараз такий сюжет, який змальовує ситуацію в багатьох гарячих регіонах і точках світу. У вас виникає враження, що світ котиться до Третьої світової? Ну, це давно вже відбувається. Тобто, загострення конфліктів справді досить непокоїть багатьох політиків світу. І просто я хочу сказати, що от ми прослухали деякі точки такі гарячі. І знову виникає згадка про ту саму Російську Федерацію. Чому? Тому що я, наприклад, слухав виступ одного з аналітиків з Грузії, і він дуже влучну річ сказав. Слухайте, каже, на Кавказі завжди воювали, завжди там держава проти держави, князь проти князя, там це царі проти царів. Але ніколи не було ворожди між народами. Тобто села були настільки переплутані, там, да, скеля на одні, скеля на другі, так. І стільки було мов, стільки було всяких що не долина, то якийсь діалект. І тільки з приходом туди Російської імперії почалася ворожда між народами. Тобто це типовий випадок, коли імперія розділяє те власту, повністю пересварила там всіх зі всіма. І це надзвичайна ситуація, може тільки зникнути з відходом Росії. От дивіться, закінчився оцей конфлікт. Він надзвичайно болісний, надзвичайно трагічний. Він тягнеться не 30 років, там, чи скільки, 33 роки. Да, там, ні, він тягнеться, якщо про Карабах, так? Та. Це сталінські якісь ще були, здається. Та ні, це навіть ще можна згадати про протистояння між Російською імперією і Турецькою імперією, коли вони ділили територію, на якій переважній більшості проживало вірменське населення. І символ вірменського народу Гра-Рада опинилася на території Туреччини. Території. Тобто це все... Так, геноцид турками вірмен, так, і так далі. Тобто це надзвичайна ситуація, але я сподіваюся, що заяви президента Азербайджану на рахунок того, що вірменський народ, який живе в Карабасі, то він буде інтегрований і буде спроможний і в церкви ходити, і нормально функціонувати. Так, це неприємно, але давайте згадаємо, що вірменське населення Баку було надзвичайне до всіх тих подій, і воно було досить суттєвим. Тобто я сподіваюся, все таки, що коли ті так звані миротворці російські зникнуть з тої території, то мир наступить набагато скоріше. І Африка. Так, ті проксі, які там під виглядом незрозумілих військових формувань, ну, ми знаємо, що це або колишні, або теперішні вагнерівці, вони ж не просто там з'явилися. Завдання було дуже просте. Справді, щоб запалала ще одна надзвичайно гаряча точка, принизити західні демократії, в першу чергу Францію, частково Німеччину, тому що вона фінансувала ці уряди, там, які намагалися будувати демократію. Але закінчилося тим, чим закінчилося. З іншого боку, це може бути готування на службі у Китаю, тому що Китай виявляє великий інтерес до африканського континенту. Величезний інтерес, він не перше десятиріччя там вкладає кошти. І його цікавлять справді копалини Африки. А вони не тронуть ще. В першу чергу це стосується майбутніх технологій там літій, якісь там рідкоземельні метали, це надзвичайна ситуація. Тому і ми плавно переходимо до темування, і треба згадати, що до 91-го року існувала така структура, як антибільшовицький блок народів, який очолила колишній депутат Верховної Ради Ярослава Стисько. І певні засідання проходили навіть на Тайвані.
Тобто там була навіть українська... Хто краще за Тайванщину, там, окрім України, знає, що таке комунізм і його відсутність. Тут, власне, можна було тоді порівняти, що відбувалося в Китаї, що відбувалося на Тайвані. І це все яскраво можна було там, проводячи на цій землі. І я, власне, говорю, що зараз ця структура поволі починає відроджуватися вже в Україні. І сподіваюся, що об'єднання народів, він, правда, зараз по-іншому називається антиімперський блок народів. Я думаю, що ті народи, які опинилися під владою Російської імперії за останні 300-400 років, вони пробудяться. І допомога, власне, з України, досвід України допоможе їм побудувати свої самостійні держави. От про допомогу і досвід України. І ми говорили про Африку і ПВК «Вагнер». І от днями CNN оприлюднила статтю, де йдеться, що за атаками на ПВК «Вагнер» у Судані можуть стояти українські розвідники. Це дійсно можливо? Наскільки це ефективно? Дивіться, ми завжди говоримо про співпрацю розвиток. Ми говоримо про те, що нам допомагають там, не знаю, супутниками, знімками, розвідувальною інформацією. Ми бачили, можемо бачити, як розвідувальні літаки Сполучених Штатів літають навколо Криму там, або біля узбережжя Криму. Вони збирають інформацію, можливо, частина та інформації отримуємо ми. Чому ми не можемо ділитися своїм досвідом активним? А в нас є чим ділитися, чи не так? Вже неодноразово казали, що от коли американці або інші військові інструктори стикаються з нашими хлопцями, які пройшли бойові дії, вони розуміють, що дуже багато речей робиться неправильно, так? Ну, тому що... Що їх вчили неправильно, останні великі операції, які проводили армія Сполучених Штатів в таких інтенсивних боях, були під час Другої світової війни. І зрозуміло, що наші хлопці набагато більше можуть дати їм, ніж... А от Ірак, Афганістан, зрештою? Це зовсім інші були. Це, що таке Ірак? Буря в пустелі. Це коли 2000 літаків... Велика танкова, значить. Ні, купа літаків. Ну, да. Знищується повністю вся інфраструктура. А потім тільки йдуть танки. Масово, так само величезна. Масово, Це, до речі, та сама тактика, яку використовували Сполучені Штати під час Другої світової, коли, знаєте, вони підходили до якогось німецького містечка, виїжджав джип з прапорцем. По ньому починали стріляти. Вони розверталися, починала працювати артилерія. І так до тих пір, поки по пропорцію вже ніхто нічого не буде стріляти. І тоді тільки вони проходили. А ми потім говорили, каже, американці не воювали, тому що в них було мало втрат. Мало було втрат, тому що вони берегли своїх солдатів. От і все. Зрозуміло, що та операція, що бурі пустили, вона була широкомасштабною, але авіація, ракети – це те, що в нас немає. А, власне, бойові дії малими групами, які призводять до великих перемог, цього ще ніхто не робив. Тому на рівні розвідки сил спеціальних операцій контакти і допомога один другому ведеться. І я не виключаю, що і наше обладнання, наше програмне забезпечення, і наші дрони, які ми самі виготовляємо, могли приймати участь в тих операціях і на взаємних допомог. Наш досвід, в першу чергу. Це мені, я не знаю, погодитися чи ні, але мені особисто це нагадує трошки В'єтнам, якщо говорити про в'єтнамців, які протягом багатьох років чинили опір, і ефективний опір. Попри напалм, попри все, попри масовані американські удари, було і таке. А чи може Україна зараз сказати, що ми, ну, українські вояки, що вони найдосвідченіші у такого роду операціях? На тій базі, яку ми маємо. На тій базі, яку ми маємо. Тому що в Сполучених Штатах, наприклад, є можливість, ну, ви знаєте ту спецоперацію, яку вони провели проти керівника спецслужб КСІР, це Сулеймані. Корпус, корпус ісламської революції. Стражів ісламської революції. Вони дистанційно, за допомогою інформації, яку отримали від Ізраїлю, вони дистанційно ліквідували цю особу, але це все відбувалося на дуже величезні відстані. І все це, там... Це технології, скажімо так. У нас, на жаль, поки що такої можливості немає, хоча я думаю, що такими темпами, як ми розвиваємося, ми... Ну що ж, у нас Соколов, чи як його командувач Чорноморського флоту Росії, ну, будь ласка, на відстані, можливо, не такий великий, але тим не менше ліквідували.
Ще «Таймс» пише про спецпідрозділ для диверсії у тилу ворога, що начебто український спецпідрозділ працює в тилу ворога. Ну, це, звісно, я не знаю, не підтверджено, напевно, спекуляції, але досить такі правдоподібні. І що начебто він веде полювання на російських генералів. А коли ми зможемо оцінити, ну, скажімо так, ефективність такого підходу? Тут така дуже-дуже небезпечна грань. Тому що Україна – демократична країна, яка не підтримує позасудові виконання посудових вироків. Так, безумовно. Це раз. Це приблизно така сама ситуація, як ми завжди посилаємося на Масад. Але жодна операція Масаду за межами цієї країни, вона не підтверджена самим Масадом. Її можуть там описувати якісь журналісти, та вони не визнають. Тому треба дуже розділяти. Якщо акції відбуваються на окупованих територіях, це територія України, ворог зайшов без нашого дозволу і він перший розпочав бойові дії, тому ну, бувають всякі випадки, там навіть це, грубо кажучи, на голову впало і, ну, і був з ним. Що відбувається поза межами України, це все така дуже така делікатна справа. Але разом з тим треба розуміти, що є набагато, от, наприклад, ще раз повернемося до Ізраїлю, є в Ізраїлі після Другої світової війни було дуже багато громадських ініціатив, в тому числі і то, що робилося Вісенталем. Тобто мається на увазі, що вони на громадських засадах фактично створили свої внутрішні спецслужби, які офіційно не керувалися і не фінансувалися державою. Хто може дати гарантію, що в Україні немає людей, які хочуть помститися за своїх близьких, які були знищені в неприродний спосіб? Абсолютно. Я це питання ставив колись Лесі Матвійчук, котра Нобелівська лауреатка, і вона займається, її організація, її фонд займається фіксацією воєнних злочинів. Ми сиділи в цій студії, це було перед Новим роком, минулого року. Я пам'ятаю, що я їй поставив таке питання, що ви правозахисниця, але ви ж розумієте, що існує якби справедливість, так, асоційована з правом, і існує помста. А дехто з українців дійсно жадає помсти. Вона тоді сказала, що вона хоче, щоб все-таки все було по закону, і Путіна доправили в Гаагу, значить, і вона тоді сказала, я каже, а я вдягну червону сукню і червону помаду на себе, значить, і буду сидіти в першому ряду. Ну, так сказала. Але чи оця... Ви правильно сказали, Україна – це ну, демократична і держава, де, ну, як ми прагнемо всі, має панувати законність. Чи не ослабляється це нас в ситуації, коли проти нас воює абсолютно ну, якийсь нелюдський і такий, що не дотримується законів ворог? Ну, це якраз то питання, яке останнім часом задають журналісти на рахунок висловлювань Буданова щодо адекватної реакції на можливі удари по нашій цивільній інфраструктурі. Відповідь має бути адекватною, але не такою самою, як вони. Тобто не по цивільних об'єктах, звісно. Цивільних. Так. Ми не, все, що робить Російська Федерація, вона підпадає під означення як воєнні злочини. Да, воєнні злочини. І ці воєнні злочини не треба повторювати, тому що ми... Ну, абсолютно ні. Ми станемо ворогом. Ми адекватно реагуємо. Дивіться, ми, удар по Севастополю показав, що чітке попадання в військовий об'єкт, знищення агресора, точково, окупанта, точно дуже, навіть не призвів до того, що шкло в сусідніх будинках не було вибито. І це всі бачать, до речі. І всі розуміють, що насправді відбувається. Навіть ті дрони, які прилетіли в Москву, в Москва-Сіті, вони ж били не просто так, а вони били по місцях, де розташовувалося міністерство Російської Федерації. Тому, якщо ми маємо такі можливості, якщо от бачите такі операції, як, наприклад, в Курську, на Курському аеродромі, так само один дрон, а фактично знищено керівний склад цілого авіаполку. І це все говорить про те, що Україна зовсім по-інакшому розуміє відплату. Ми знаємо, що наші західні партнери, передаючи нам зброю, це відомий факт, вони ставлять завжди там якісь певні умови, там не по території Росії, сюди не стріляйте, туди не стріляйте. Скажіть, будь ласка, чи передбачаєте ви, що може статися таке, що Україну почнуть, ну як би це сказати, активно стримувати? Казати, що ми там перегинаємо палку і так далі? Ну, насправді ми вже це пережили. Це був 2014 рік.
Я сам був свідком цих всіх подій. І реально всі намагалися, ну, я не кажу, що тримати за руки, але то, що нам не давали можливості адекватно реагувати, це 100%. Тому що всі думали, що, ну, добре, вони там проковтнуть Крим і на цьому заспокоїться. А це приблизно та сама історія, як була перед Другою світовою війною, коли Гітлеру віддали Судети, а потім пішла Чехословаччина, а потім так. Австрія і так далі. То все закінчилося, ну... Скажіть, а чи вбачаєте ви ж, ну, знаєтеся на новинах, на інформаційному полі, на заявах політиків точно, чи вбачаєте ви зараз у такій позиції, от зараз, 2023 року, такі трошки, ну, як би сказати, пам'ятаєте Chicken Speech Джорджа Буша молодшого, здається, в Києві, в 91-го, здається, року, коли... І Маргарет Тетчер, пам'ятаю. Вони боялися розвалу... Чи бояться вони зараз розвалу Росії? Надзвичайно бояться. Чому? Нема механізму, вони не можуть зрозуміти механізм, як контролювати цей величезний ядерний потенціал, який найбільший у світі. 1500 боєголовок – це надзвичайна кількість. Так, безумовно. Хто візьме на себе відповідальність, що вони не розповзуться по тим дрібним регіонам? От вони за це переживають. Тому або потраплять в руки, ну, наприклад, якихось міжнародних терористичних організацій. А це, до речі, був факт, коли вони спочатку хотіли спровокувати, щоб я підозрюю, що вони хотіли спровокувати таку ситуацію з боку Росії. Це коли РДК і Легіон Свободна Росія зайшли в Білгородську область, і там був об'єкт. Так. Я не знаю, чи там була тактична ядерна зброя. Але об'єкт сам був. Але сам об'єкт був, і вони сподівалися, що от зараз вони там позаряться, захоплять, і тоді можна буде звинувачити Україну, що вона захопила ядерну зброю. Чи означає це, що якщо настане о той час, коли почнеться так званий демонтаж Росії, чи там самодемонтаж, чи демонтаж зовнішній, неважливо, чи варто припустити, що Росію потрібно позбавити ядерної зброї будь-яким, ну, я маю на увазі, законно, там, технологічно і так далі? Це однозначно. Однозначно, тому що в Росії то, що в Росії зараз є, воно просто не функціонує в тому випадку, в якому воно має функціонувати. Ніхто не знає, в якому стані та ядерна зброя. Ніхто не розуміє, чи взлетять ті ракети, чи вони не взірвуться прямо там в цих самих своїх шахтах. Тому що, ну, ми розуміємо, що ті ракети, на яких базувалася основна сила стратегічних, робилися в Дніпрі і обслуговувалися Дніпром. Так, настільки це ми можемо тільки здогадуватися по тому, як ми спостерігаємо за їхньою космічною програмою, розумієте? Оті всі проколи ми зразу інтерпретуємо на ті балістичні ракети, які мали б кудись там летіти, розумієте? А якщо вони не долетять, а якщо вони десь вибухнуть тут над якоїсь іншої країни, розумієте? Але це все одно невідомо. Невідомо. До речі, ці факти, коли вже після 2014 року Росія намагалася провести якісь, ну, якщо не випробування, то якісь там маніпуляції з ядерною тактичною зброєю в Архангельській, в Архангельській області, і там були якісь проблеми, чи вибухи, чи щось таке, вони якраз і говорили про те, що вони, ну, щось не все гаразд з тою програмою їхньої ядерною. Пане Вікторе, говорив би з вами іще, але, ну, 20 секунд залишається у нас вікна. Це Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови Служби безпеки України 2014-2015 років, був гостем нашої студії сьогодні. Дуже вам дякую за цікаву, трошки не по плану, але дуже цікаву розмову. Приходьте ще, будь ласка. Дякую, запрошую. Ну, а далі...